Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на щирому відео. Вже в цю п'ятницю стартує Team of the Season за назвою, але не за змістом, будемо про це говорити. А це означає, що час підготувати свої клуби і все, що пов'язане із FC 24 до команди сезону. Ми поговоримо сьогодні про те, що вам раджу продати, про те, що я вам раджу закупити і взагалі, як вам та вашим клубам підготуватися до Team of the Season? Тож, якщо вам такий контент цікавий, не забудьте підтримати це відео лайком та коментарем. Якщо ви новенький на каналі, обов'язково підписуйтесь. Давайте по традиції розпочнемо із огляду актуального контенту. 88+, Anchor Icon Player Pick, один з чотирьох тепер, і на 100 десь 50 тисяч дешевше. Дуже гарна пропозиція. На стрімі крутили, нарізочку, я думаю, ви вже бачили. І так, падає, можливо, не найкраще з того, що ми бачили, але кількість перемог була більше, ніж Габел, ще й Тімо з Ерекон багато нападало. Тому я думаю, що якщо є фодер, обов'язково раджу до збірки. Рухаємось далі. Логін, апгрейд, дейлік. Не забувайте, я, як завжди, вам раджу не пропускати, а сам вже один провтикав, тому обов'язково робимо, поки відео дивимось, паузу поставили і виконали. Бо один раз можна провтикати, а більше ні. Рухаємось далі. Оновились 83x10 і, по-моєму, оновиться сьогодні ввечері під контент 82x17, тому що воно раз на 2 доби оновлюється. Тож також раджу зібрати і особливо цей пак 82x17 Major Leagues Upgrade тримати вже до Team of the Season. 81+ Player Pick і 85+ Player Pick – це той контент, який ми отримали в понеділок. День апгрейдів. Гарно, що класний пік 81+, і він буде в нас до, відповідно, зараз глянемо, давайте, до 6 днів, коротше, на тиждень. Тобто під вихід TOTS Live команди він буде. Це означає, що можна буде крутити. Класно, перемога від EA, мені це до вподоби. Також УЄФА титульні матчі з трейдебл пакетиком. І тут Борусія Атлетіко і Барселона Парі Сен-Жермен. Забігаючи наперед, ми чомусь не отримали шоудаун СБЧ, присвячений матчу Реал Мадрид та Манчестер Сіті. Не знаю чому. Не знаю. Але іти зворотись. Це весь контент з приводу крутилок. Тепер давайте переходити до СБЧ на гравців. І тут є на що подивитись дві дуже цікаві картки. Перший – це Алесандро Флоренці. Версії флешбек. Ніхто не зливав. Картка, яку старожили FIFA, я думаю, пам'ятають за його попередніми версіями. Він був дуже метовий свого часу. І ми отримали флешбек з неймовірними характеристиками, насправді, High Work Rate 3-5 зірочки. Якщо б були 4 skill moves, то це була прям must-have збірка, в незалежності від того, чи залітає в склад, чи ні, просто зібрати та хай буде, потім ще з ним придумайте. Ну а так, давайте поглянемо на інші стати, я скажу, де я його радив використовувати та кому збирати. Позиції: центральний півзахисник, правий захисник і правий вінгбек. Великий перелік опцій, можете обрати, що вам до вподоби, і під перебудову також зайде. 90-й пейс з гарним прискоренням, але низькою дистанційною швидкістю, ну, відносно низькою. Це цікаво більше в центрі поля, аніж на фланзі захисту. Тому що коли суперник ваш несеться в контратаку за свого Мбапіча, то там треба дистанційно саме його наздоганяти. Ну, це теж важливо, так само, як і прискорення. Удар 90-ті. Фінішинг та вибір позицій за слабкий, але 97-й сила удару, 96-й лоншоти, удари з льоту 99. Вау. 88-й передачі. Це слабка зона, напевно, цієї картки, оскільки тут все інше майже по 90+. Але, ну, камон, для звичайного роботяги тут все дуже добре. Підкрутка 82 лише. А так, бачення поля є, короткий, довгий пас є, що ще треба. 90 дріблінг і 99 спритність, 95 баланс. В умовах поганого геймплею це дуже приємно, тому що на лівий стік буде відкликатися у вас краще. 87 реакції, але зібраність 91, то і добре. 87 дефендінг,
принципі, все досить збалансовано. Єдине, що підкат і гра головою вибивається, але за допомогою стилю зіграності якір або тінь, я думаю, це пробуститься. 85-та фізика і сила 73. І це, напевно, єдина така слабка частина цієї картки, тому що де ми можемо його використовувати? Плейстайл, давайте глянемо. Пінгт пас, єнот і взагалі все, що можна на захист. Подивіться, окрім Жакею. Жакей був би доцільним в умовах поганого геймплею. Також віпт пас і також стандарти дедбол. Так от, мені здається, це в схемі 4-3-2-1 бокс-ту-бокс. Ледь не ідеальний, який у вас буде мати вказівку залишатися позаду при атаці, але не той, який медіум-хай собака в центрі поля. То в нього є на захист все, що можна. І втім, на атаку теж пінг-пас, віп-пас та статистичні показники. Я думаю, що якщо залітає в склад, якщо серія А граєте, або якщо збирали Дзамброту, який по націях допоможе його залінкувати, а далі ікони ліги дають, то збірка крута. Насправді, дуже дешевий. Лише 120, по-моєму, тисяч монет, 130. 90% лайків на футбіні. Я б радив зібрати, та хай в клубі лежить. Може зловити під час Team of the Season якусь картку з італійської ліги, то буде ким лінкувати. Я думаю, що він протягом тоців до футіс буде актуальний, аж гай шумить. І наступне СБЧ. Ікона Team of the Year. Зливали саме СБЧ на ікону. Ми не знали, хто саме. Я в телеграм-каналі публікував, коли цей злив сьогодні зранку вийшов, що є чутки, та, що до нас іде ікона, і хлопці чомусь вважали, що це буде або Ріо Фердинанд, або Віра, або Матеус Team of the Year. Але я одразу писав, що Лам або Чаві. Втім, якщо буде Чех, я буду задоволений. І вийшов Петр Чех. Я не вірив, що контора дасть нам якусь топову ікону, яка буде краще, ніж багато намальованих тоців на цьому етапі гри. Так і сталося. Втім, Петр Чех один з двох найкращих воротарів в цій грі, на мою суб'єктивну думку, і на думку тих гравців, до думки, кого я прислуховувався. Вибачте за тавтологію, той самий Інцепшн так казав. Касіліас, ACDC, блискавка, і Петр Чех. Ван дер Сар в цій FIFA, він не настільки м'ятовий, в мене взагалі карита повне, але я розумію, що комусь подобається, комусь ні. Воротар – це така особиста індивідуальна справа, тож зберіть оренду і спробуйте. Я точно буду його собі збирати, тому що мені він подобався, коли я за нього грав під час трейду на Team of the Year. І якщо не понерфлять, то картка буде дуже прикольна. Немає сенсу тут дивитись на статистичні показники. 450 тисяч монет, друзі. На маркеті він був 560-550 до виходу СБЧ. З урахуванням кількості шаленої апгрейдів, піків, промопаків, то його просто за безкоштовно можна дуже швидко скрафтити. Я раджу зібрати, якщо у вас немає воротаря в антрейді. Тепер давайте переходити до завдань. І тут, я не знаю, мені погано, коли я пригадую про цей кубок. Вийшов новий кубок, друзі. Називається він Tots Warm Up Кубок. І 10 перемог треба зробити. Ніби все просто, але коли ми переходимо до розділу, не хочу чомусь мене переходити, є товариські матчі, то ми бачимо вимоги, і тут грається це в розділі Mystery Cup. Зараз я у вас це перекриваю діло, я себе прибирати не буду, повірте мені на слово. Містері Бол, точніше. Що це таке? Я сьогодні лише про це дізнавався, тому що я включив матч, я пропускаю гол, а супернику малюю два. І мене стебали вже всім телеграм-каналом, пояснили мені, я вже сам вдуплив, зіграв 9 матчів, 4 виграв, 4 програв, і один суперник вийшов при нічій. Коротше, після кожного виходу м'ячу в аут, відворіт або фолу, тобто після того, як вводиться по новий м'яч, то в цьому режимі даються бусти вашим, ну, тому, хто з м'ячем, не обов'язково вашим гравцям. І цей буст діє, допоки м'яч не вийде з гри. Які є бусти? Удари, дріблінг, передачі, швидкість. І все, що завгодно, все разом. І відповідно, у вас там, коли ви матч заходите, матч граєте, то там десь в правому
верхньому куті показується буст, який ви отримаєте. І що за цей буст, скільки голів. Якщо ви заб'єте, вам буде зараховано. Дивіться, зараз у мене дріблінг буст. Не? Давайте я все ж таки себе приберу, то нічого страшного. Отак. Дріблінг буст, бачите, правий верхній кут. І умножити на 2. Це означає, що якщо хтось заб'є зараз гол, то це буде рахуватися за 2. І подивіться, як швидко вони з м'ячем біжуть за допомогою цього буста на дріблінг. Подивіться. Ну, Мбапе карит, але ми це все знаємо. Є на швидкість буст, як швидко біжить гравець суперника. Я трошки тут записував хлопцям відео. Да, прийом м'яча від Мбапе. Мбапе просто булочка. І, відповідно, це просто якась вакханалія. Тобто у вас може бути рахунок там 12-13. Є взагалі такий буст, все одночасно, і ще й X3. Тобто, якщо ви забиваєте гол або ваш опонент, зараховується в моменті 3 голи одразу. Тобто, навіть якщо ви в моменті горите там 0-2, 0-3, навіть 0-5, то це ще не вирок, ви можете зрівняти рахунок. А ще не бійте трівели в цьому режимі, тому що так їх Бабіч пробиває, це теж мені сказали, коли йде буст на удари, то чомусь трівели летять як завгодно. Я розумію тих, кому це до вподоби. Я такий більш олдскульний, і я вам хочу сказати, якщо ви в високих дивізіонах, ну в еліті це пекло, це просто пекло виконувати це в перший день. Кажу, я 4 виграв, 4 програв, один там вийшов суперник, але ну уявіть собі, так, коли мова йде про пул гравців найсильніших в цій грі, елітний дивізіон, і вони хочуть швидко отримати нагороди, а ще постійно то там один буст, то інший. В мене був матч, де я пропускаю гол, мені дають якусь шляпу буст на передачі. Мій суперник, коли пропускає гол, йому дають постійно швидкість або удари. Від цього теж палає. Ну і коротше, треба час звикнути. Але я думаю, що коли всі кіберкатлети це виконують швидко, перший, другий день, то потім буде простіше. Обмеження немає. На кількість матчів 9 днів, 22 години, відповідно, задля того, щоб це все виконати. І коли ми будемо переходити до моїх порад підготовки до тоців, то одні з них буде накопичувати паки. Саме за рахунок геймплею. Я думаю, ми можемо з цього і розпочати. В принципі, чому б і ні. І дивіться, зараз є Ultimate Burst the Champions бонус. Все ще активний. Я розрахував в акурат так, щоб мені в останній ВЛ 11 перемог вистачило, щоб закрити, отримати ці всі паки. Їх дуже багато. І 84 x20, дивіться. 87 x4. Далі. Tots Warm Up. Якщо ви просто граєте матчі. 85 x5. 81 x2. 84 x2. 86 x2. Daily Login. Це все безкоштовно. Цей кубок. Warm Up and Win, просто грати матчі. Там, по-моєму, ще є деякі сезонні голасо, але я їх виконав. Чи ні, вони вже, можливо, і закінчились. Були якісь сезонні голасо за голи, можливо, вони зникли в мене. Коротше, обов'язково, ось вони, голасо є, гол містері. 100 голів забуваєте в різних матчах також. 85x10 отримаєте. Тобто, якщо ви активний гравець, то, ви маєте розуміти, наразі нема чого ловити в грі. Нема. Нема промокоманди, ці інформи, хто там кому потрібен з цих інформів найкращих. Тому, відповідно, всі паки сейвлять, і це підвищить ваш шанс зловити Team of the Season. Я не раджу там колекціонувати паки, закінчились тоті, і далі ви пішли ваш Team of the Season, там на них паки збирати. Але оцей тиждень, я не збирав паки. Я пішов в Unassigned Inform, я купив 1000 інформів, по там десь 22 тисячі, 23 в середньому. Відповідно, я не можу відкривати зараз паки. Але я зробив це нещодавно. І ми подивимось. Та, ось мої нагороди за Weekend League, я їх тримаю. І в магазин я не можу зайти. Але ви можете побачити, що в мене там 50 паків вже зібралося. І чому б і ні? Минулого сезону я, по-моєму, трейдабл Саліба зловив на тоцах АПЛ чи ком'юніті. Цікаво, цікаво. Тобто, в залежності від того, який буде пак-лак, який буде дроп, то
то, можливо, ви щось і спіймаєте. Як ви можете побачити, тут я інформію свою продаю, на лінивця кручу, вам також раджу, хто купляв. Поки вони не виросли, на жаль, але чекаємо, поки вийдуть з паків, я вже заінвестував в них all-in, буду продавати в п'ятницю або в суботу, коли вийде команда Team of the Season Live. Я сподіваюся, що люди будуть крутити всілякі СБЧ і, відповідно, там будуть вимагатися інформи, а інформів в паках не буде. Також, дивіться, друзі, в нас є 83X10 зараз доступний. Як вам зібрати більше паків? Да? Можливо, у вас немає фодору. Але 83X10 можна крутити тричі на день. Плюс є Player Pick. Я б вам радив один пак 83X10 відкривати, щоб мати фодер на два ще. Зазвичай у вас щось є в клубі, валяється якийсь інформ, або зібрати також пік на СБЧ на інформа. І, відповідно, я б радив не пропускати 83X10 або 82X11. Навіть якщо вам доведеться парочку відкрити, то ви все одне, скоріш за все, хоча б один пак засейвите. Ну і, відповідно, на мою думку, краще, ніж тримати ці 83X10, які ви зібрали, і більше не можете нічого реінвестувати, да, бо фодору немає, то краще вам відкрити частину цих паків зараз, фодером обростете, клуб набере, да, і інший фодер реінвестувати в подальші паки. Я думаю, у вас більше паків вийде загалом. Це була перша порада з іншими. Давайте вже розбиратись з цінами на футбіні, тому що там буде стосовно продажу ваших гравців і деяких закупівель. Тож пішли на футбін. По-перше, друзі, така ситуація, нагороди будуть включені Team of the Season, в тому числі і червоні інформи. Пак доданий в кода гри, тож вікенд-ліги будуть дуже пітні. Це буде жесть, жахіття, і геймплей буде найгірший, тому що всі прийдуть знов грати, тож готуйтеся, купляйте собі вогнегасники або ще щось. Також буде стартувати о 8:00 PM. Цікаво, пізніше. Напевно, з виходом команди ТОЦ вони хочуть це підв'язати. Минуло сезону, по-моєму, так само було. І продовжено на 24 години. Також безкоштовна, вже фрі-кваліфікація для всіх. Чекаємо, в нас вже підтверджена дата старту ТОЦів 19 квітня, тобто в цю п'ятницю буде ТОЦ Лайв. І ТОЦ Лайв в нас будуть вже як ТОЦи, тому що, відповідно, ми бачимо, що нагороди за них будуть включені. І, по-моєму, Фудшеріф нам зливав червоні піки. Да, ось вони. Це буде картки ТОЦ Плюс. Один з злитих дизайнів, Red Design. Друзі, тобто матчів буде багато, суплай буде, буде багато Team of the Season. До чого я? Якщо ви є володарем якихось дорогих карточок для продажу, то я б радив вам їх позбутися. Так, я розумію, що якщо б ви продали там до Голасо, то ви б вигадали набагато більше, але, ну, гра іде, ви відіграли ними деякий час, плюс після паніки наприкінці Голасо, то маркет відскочив. І маркет наразі, ну, в такій відносно стабільній позначці, і деякі картки навіть дуже високо. Що ми поглянемо, маркет стабільний. Та, індекс в цілому такий собі, да, але немає там якихось шалених просто падінь. Якщо глянемо Голасо, друга команда, то вони всі вищі, ніж вони були в п'ятницю при конту. Лемпорт це ще 110, Відіч 90, Лінекер же 65, да? І ці актуальні картки, Карлос 600К. Ну, я не беру тільки самі дорогі, там такі як Пушкаш та Жерзіньо, за них мало хто грає. Віалі 63, пам'ятаєте, Віалі був? Скільки? 37К в пак. Дивіться. Маркет набирає, але, вау, 40, картка дала 20К. Що відбудеться з виходом Team of the Season? Я не знаю, коли саме, але маркет почне вмирати. Чому я не знаю, коли саме? Давайте проаналізуємо графік FIFA 23. Як це відбувалося? Була така картка, мій братан Вінісіус Джуніор. Не біжіть в коментарях, хто пам'ятає, що відбулося з ним в моїй біографії FIFA 23. Так от, Вінік там був в промо Food Birthday, так само, як і зараз нас це промо виходило навесні. І що з ним відбувалося? Ось він там був 3-3-3 мільйони. То це почалися в п'ятницю 28 квітня минулого року. Він був 2,8, да, була деяка паніка.
І в п'ятницю він виріс, тому що були toxic community, тоді вибір community, і люди накопичували дуже багато паків, вони їх сейвили, і відповідно в перші дві години, я навіть стрім пам'ятаю, ми навіть вже з вами стрімили, то вмерло все, і ці toxic, Ефрен Тюрам, який я думав, що має коштує там, не знаю, 500 тисяч монет, він скільки? 180, да, чи щось таке, чи 200 там був. Ну, коротше, він був дуже дешев, тому що був величезний суплай. Пак вейт на них був непоганий на ці картки, і люди взривали мільйон паків, бо це були тоци, одне з найбільших промо в сезоні. Після того, як вони взірвали ці паки, пішли збирати склади, Вінісіус, звісно, виріс. Тому що ком'юніті тоци, це перші, вони були найслабші. Але потім в нас виходить за тиждень АПЛ, Вінік починає падати, і потім виходить Бундесліга. До речі, зараз давайте глянемо дати. Да, 5-го була травня АПЛ, ну і то вже під АПЛ Вінісіус під дим пішов, дивіться. Бум! Просто все. Потім Бундесліга ще його і добила. Так само, Яя Туре. Він трошки відскочив, коли вийшли тоци, да? Потім бум-бум-бум. АПЛ тоци, він з 3.8 падає до там, 3.7. Бундесліга виходить, він вмирає. Давід Жіноля. В нього була жива картка. Тому, можливо, він був якось зав'язаний на виступах, але так само. Він до десь там, на тоцах АПЛ був 6.7, потім 6.3, бачите, вже 400к вмер. Потім, після Бундесліги, добрий день. І таке відбувалося з переважно більшістю карток. Ріо Фердінанд, середня мета, Трофі Титан, минулорічний. Він вмер взагалі ще й під ком'юніті, дивіться. Він вмер ще й під ком'юніті. Потім відскочив трошки, потім вниз. Ну і дорога всіх карток вниз. Зінедін Зідан так само під Бундеслігу вмер. До чого я це, друзі? То якщо зараз, поки маркет високий, ми не знаємо, що буде далі, що буде завтра, що буде в п'ятницю, але якщо не хочете ризикувати, я б радив взяти кеш, бо на дистанції ви точно втратите, то це будуть, скажімо, потужними, можливо, в них буде три плейстайли, її будуть хотіти продавати монети, точніше, продавати свої паки і трейдабл, щоб ви конвертували в монети, і звичайні, тому, мені здається, маркет може вмерти. Ну, я точно впевнений, що він вмре, питання коли саме. Отже, це друга порада. Будьте максимально антрейд. Наразі є можливість зібрати неймовірні антрейд склади. В мене майже всю FIFA немає трейдабл карток в складах, лише ті, якими я трейдив. Мовно, в мене там Чех стояв деякий час, Вандерсар. Я міг там когось купити на одну вікенд-лігу, але якщо хочете кимось пограти, то купіть собі там на день, пограйте і продавайте. Не тримайте картки. Що робити з тоцами, напевно, ми вже поговоримо, коли будуть тоци, якщо ви хочете їх тестити, які мої поради стосовно тоців. Ну і далі, третя порада, це зробити собі клабсток фодер. Будуть крутилки, їх буде багато. І в перший момент, коли вийдуть тоци, люди відкриють купу паків, відповідно, фодер просто вмре. Так завжди відбувається в п'ятницю, а в цю п'ятницю буде і точно. Наразі в нас фодер досить високо, тому що крутилка на ікону і тому що декілька цікавих СБЧ, які вийшли. То фодер, ну відносно, да, 88-й 15, 16 він був 12, 87-й 12 він був 8, вау, 89-й фодер набрав. Але я впевнений, що, повторюсь, він в п'ятницю вмре. Тому б я вам радив зробити по карці в клуб і рідкісних, і нерідкісних золотих. Тому що будуть апгрейди на конкретні ліги, і там будуть вимагати, скоріш за все, рідкісне золото. Так, цього сезону заробити було важко, бо багато паків, багато суплаю, і під Team of the Year рідкісне золото продавалося там, по-моєму, щось там, 1000, можливо, 1100, 1200 монет. Ну, якщо ви хочете, звісно, таким займатися, можете затаритись, я точно не буду, але щоб самим крутити, то я б вам радив клабсток зробити. Так само, 84-й, 5-й, 6-й, можна прям до 88-го по карці в клуб. І коли люди відкриють паки, коли вони підуть збирати СБЧ, то цей фодер буде дорожчий, відповідно, вам не доведеться витрачати більше монет, якщо
хочете крафти, ну, а можливо, щось і заробите. Ще один невеличкий такий лайфхак, порада. В нас є актуальні СБЧ, які називаються Daily Bronze і Daily Silver Upgrade. Так от, коли вийдуть картки з другорядних ліг, можливо, це буде там Eredivisie, не знаю, що буде перша, або ті самі Tots Life, я ще не всі, я не пригадую, можливо, там і не буде срібних карток базових, але коли підуть другорядні ліги, там точно будуть тоци, базові картки яких срібло або навіть бронзо. Минулого сезону, хто пригадує, був Хвіча такий в Team of the Season серії А. Так от, ці тоци можна буде ловити в срібних або бронзових паках. І так, ймовірність невисока, але ви нічим не ризикуєте, я все одно раджу збирати ці апгрейди двічі на день, срібний та бронзовий. І я раджу вам збирати ще й Daily Gold Upgrade, і там теж дають паки з бронзовими та срібними гравцями. І не відкривайте їх. Прибережіть, відкрийте також на то, це якщо потім спіймаєте синій колір, то вже радужний цього року, да? То скажете мені дякую. Друзі, отаке відео. Невеличкі лайфхаки, поради, якщо про щось забув, обов'язково спитайте мене в коментарях. Якщо у вас є якісь поради, якими ви хотіли б поділитися, то також раджу вам це зробити в коментарях. Будьте онлайн, слідкуйте за контентом, слідкуйте за там, телеграмом моїм, за відео. Я вам завжди намагаюся постити актуальний контент. Я думаю, що ви нічого не пропустите з найцікавішого періоду сезону. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе, собі до країна. Па!